продовжуємо. Нагадаю, в ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза, і моїм сьогоднішнім гостем є Сано Гукасян. Сано Гукасян – засновник благодійного фонду «Відвага». Я якраз би хотів, щоб перейти, як народилося саме фонд «Відвага», оскільки у Рівному ви, ну, скажу так відверто, така місцева знаменитість, людина, яка опікується безхатченками. Не так багато таких є, і розкажіть трошки про це. Ну, якщо в двох словах, десь біля 10-му році, так, я йшов додому і просто по дорозі бачив, як одна старенька бабуля, вона ковиряється в мусорному ящику. Коли я побачив, мені настільки боляче було, настільки, як будто таке враження, що я перший раз бачив її. Несмотря вокруг сплошь рядом дуже багато таких людей було, але перший раз, я коли дивився на неї, мені таке внутрі таке було возмущення, що ли, таке, ну, господи, ну чому? Чому ця бабушка, вона така старенька, коротким ростом, вона на ощупь щось шукала там, ящики. Mm-hmm. І мені так больно було смотрити на неї. Я говорю, господи, ну чому це таке стало? Ну чому ця бабушка, ну жаль, нема ні дітей, ні якась, ну чого вона таком старості літ, от, що вона може знайти тому ящики? И Господь во мне говорит, Духом Святым говорит, что ты помоги. Я аж от этой мысли, мне настолько сильно было сказано, что аж я дернулся так, дрыгнулся, говорю, Господи, як? Я сам пришелец, я сам нуждаюсь, у меня выпустят газету, я газету выпускаю 30 тысяч тиражом, мне немало грошей треба, говорю, как, я сам нуждаюсь. А Бог опять говорит, мой, это борьба, это был диалог с Господом, mm-hmm. прямо біля этого ящика мимо моего дома. А що ти в чому нуждаєшся? У тебе що, немає їжі, немає одежди? От що є, і того поділись. Когда, конечно, люди, которые сегодня, ну, взагалі існує така думка, коли всі думають, я думаю, кожен таку думку допустив, що якщо мільйон виграє, да, обично, думаю, і сьогодні багато, багато людей попадають під ці всякі лохотрони, всякі, получаєте смс-ку, ви виграли, як я можу виграти, якщо я не грав, ну, знаєте, оце логіка людей, а ви виграли, і от так обманюється, і людей багато думкою, виграю мільйон, туди дам, і ці мислі мені постійно, цілі теж. І Бог мені говорить, то, що ти віддаш, то, що у тебе немає, я вірю, а тепер віддай, що є. Mm-hmm. От що є, от того починає. І згадали описання, написано, не відказуй благодіяння, нуждаєшся, коли твоя рука сильно зробити це. Я прийшов додому совершенно новими мислями. Я сказав моїй жені, кажу, Гаяне, навіть нам треба кормити бездомних людей. Я дякую Богу за жену, яку Бог мені подарив, вона дуже сильно мене розуміє, вона завжди підтримує 30 років лишнім, вона мені допомагає в моїй житті. І вона, і ми вирішили отак і почали. Спочатку я почав ходити сам, корзини в руках. Ну, як не дивно людей, знаєте, люди не по-інакшому сприймають. Якісь чорні, ну я був 8 років назад, може трохи смугліше. Да, я йду по базару, по вокзалу, сумки в руки, чай, термоси в руках, хожу, шукаю голодних людей. І некоторі, перший чоловік, який я йому дав, їсти. Я бачу, ну я як дивлюсь по внешності трошки, ну може потребувати, може нуждається, да. Я одному дав, він говорить, не отравлений? Він думав, я говорю, та ні, говорю, я ще молився Богу, освятив, очистив, це очищена їжа, беріться. Он, я говорю, якщо не хочете, не бери, потім мені думку посещають, а вдруг хтось ще отравиться? Говорю, ні, дайте мені таку думку, я не хочу. Я говорю, якщо не хочете, не бери, ні, каже, хай буде. Ну, забрав. Uh-huh. І потім ці люди, звісно, в першу чергу на базарі, там в різних містах, вокзалі, я шукав голодних людей. І вони перше время, ну, можна сказати, ну, не уверенно брали. А коли вони смакували армянську пішу, моя жена все по-армянськи готовила, mm-hmm. перцями, приправами, со всякими, їм так сподобався. І таким чином я потім, мої брати і сестри, я підключив і потім заснував благодійний фонд і узаконив наші діяльності. І дякую Господу, що на сьогоднішній день у нас дуже багато людей приходять, ми знаходимося на Кавказській 15, підвальне приміщення, і дякуючи Богу, що багато-багато людей приходять, і голодні люди, і у нас підвалі живуть 19 чоловік, це люди, які, можливо, брошені на обочини життя, фактично вони нікому не потрібні. Ну, життя в хвилях викинуло, я не знаю, по яким причинам. І сьогодні вони, ми їх одзіваємо, переодзіваємо, проповідуємо Слово Боже, і благодаря тому вони каються, міняються і перерождаються, вони стаються новими людьми. Сано, на це потрібно, напевно, немалі кошти людей одягати, людей
Передягати, людям давати їсти, як вдається це все це вирішувати? Дуже просто, тому що Господь дає, Господь не оставляє. Як я вже сказав, я випускаю газету, газета ми розпространяємо, я їжджу по різних церквах, по різних городах, по різних містах, странах, роздаю газету, газета розпространяється на добровільне пожертвування, люди жертвують на цю газету, і за рахунок цих пожертвувань ми кормимо цих людей. Ну, ми платимо за електрику, за воду, за місце там, і, мирні і мало добрих людей. І знаходяться і рівничани, багато людей, наші друзі є, бізнесмени є. Кожен старається свою лепту каким-то чином, образом внести. Я благодарю Богу, некоторі матеріалами дають, некоторі продуктами дають, некоторі приходять. Просто обикновені рівничани дзвонять, вам не треба одяг. Треба, то вже у нас люди різні, всякі люди. Це вже постійний контингент тих людей, які є, чи воно весь час змінюється? Можна сказати, процентів 70 постійні, а десь 30% по мірі обставин, тому що ми не можемо всіх забезпечити жильом, як би сказати, нашлегом, тому що у нас, знаєте, от я вам скажу, вінець вот этого всего, во-первых, створилась церква, у нас є церква відваги, де я несу пасторське служення, тобто ці люди, які покаялись, прийняли водне хрещення, і у нас зараз, іде реформація 50-ліття, і якраз на тому фоні ми стараємося, щоб люди познали Господа ближче і ближче. Життєві обставини заставляють, ще треба їм говорити об этом. І настільки було прекрасно, що в нашій церкві був перший шлюб. Двоє бездомних людей, двоє людей, які оказались на обочині житті, опинилися вони у нас, покаялись, вона жила в жіночій кімнаті, він жив в чоловічій кімнаті, і вони полюбили один одного, хто може препятствувати. Вони були оба холості, як би сказати, і сьогодні вони живуть окремо, поженили, вінчали їх 5 листопада в прошлому році, і вже більше півроку вони живуть щасливою життю, і ми радуємося тому. І знаєте, я вам скажу, що наші гості не були таких високих гостей, нікого не призвали. Наші гості були ті самі безхатченки, повні зал людей. З 11 до 6 вечора вони їли, ми їх кормили різними блюдами. Це у них перший шлюб був. І настільки було прекрасно, коли вони їли, виходили і уходили, тому що вони так наїлися. Але це не думали над тим, що немає якогось такого завершеного циклу, тому що люди приходять, так, їх допомагають, їх годують. А що далі? Вони ж все одно не знаходять для себе в житті. Ні, знаходять, тому що ми стараємося їх підтримати. Моє желання, ціль взагалі, я коли починав це служення, я задавав Господу Боже, чому я? Да, логично, да? Чому я? 300 тисяч українців, а тут одного армяна Бог знайшов. І Бог мені в моєму серці говорить, відкрив мені те, що я пережив. Коли у нас було землетрясення, ми були як ти бездомні. Ми були грязні, ми були страшні, ми не мились давно. Ми прямо біля огня жили, біля костра жили. Ми були чорні, сажа, і так ми чорні, ще сажа чорна. І така страшна ситуація. Ми чекали, коли хто нам принесе їжу. Тому що у нас не було нічого їсти. Там, це було не можна переказати. І Дух Святий Бог во мені говорить, ти знаєш, що таке, ти пережив це. І що скажу, і перші у нас, і Бог мене відкрив, я сижу, задумуюсь, перші к нам прийшли допомога українці. Особливо українці прийшли першою допомогою, ми в нашому місті, ми отримали від українців. Будівельники приїхали і будували у нас. І такою мені думка прийшла в голову, вони прийшли нам построїти фізичні такі дома, дома матеріальне таке. Да, а ти должен трудитися на духовне. Вони принесли тобі фізичну допомогу, а ти маєш творити духовну. Ти должен працювати, трудитися, щоб цим людям допомогти. І я благодарю Бога, що ці люди, вони теж люди. Василь Степанович, я скажу одну історію таку. Однажды я взял 200 гривен, я знаю, у вас є 200 гривен з собою? З собою нема. Однажды взял я 200 гривен, кажу, хто хоче? У нас повний зал людей сидять, все мовчать. Вони знають, що я гроші не даю, ми їх миємо, беремо, купаємо, одіваємо все, а гроші не даємо. Ніхто не хоче. Я кажу, ніхто не хоче. Я взял, пом'ял в руці цю бумажку, там нова купюра була. Кажу, а хто хоче вот эту бумажку? Уже уверенность такая, якась появилась, деякі підняли руки. А потім я взяв це 200 гривен і кинув на підлогу і потоптав трошки. Потім ще одна сестра потоптала, потім я взяв і так вибачаєш, типу плюнув так. А кажу, хто хоче цю вонючу бумажку, ще під ноги валявся, опльований, грязний, хто хоче? Майже всі казали, дай, все одно дай. Кажу, почекайте, ви хочете цю грязну бумагу? Вони говорять, це ж гривні, 200 гривень.
А, кажу, то, що він залишився, його еквівалент не мінявся, він залишився той самий, да. Я тебе задаю деяким вопрос, скажіть, друзі, якщо він грязний, вонючий, напившися і тому подобне, що він потеряв був чоловіком, то же Бог сотворив. Просто його треба взяти, то 200 гривень, поутюжити чи погладити, занес в магазин, та ніхто тебе не буде питати, де він був, де валявся, де хто плював. Так само ці люди, я дякую Богу, що вони міняються, вони шукають роботу, я нахожу їм роботу некоторим, стараюсь допомогти. Допомагаю. Я взагалі, мені Бог положив в моє серце построїти якийсь оазис такий, такої місцевості, щоб всі бездомні люди, які один раз треба жити на землі, один раз. І неужели цей чоловік должен так страдати, гинути, так і болоти, грязі? Я хочу такого оазиса робити, таку місцевість зробити, що кожен бездомний, проїжджий, навіть транзитом, чоловік мог прийти, просто хоч голову десь схилити, хоч півчаса відпочивати, але взагалі просто побути трошки, да, побути трошки. Допустим, так само бездомний подорожує, не знає, куди йти, побуде хай пару днів, подивиться, може вдруг тут знайде. Ну, я молюсь Богу, щоб Бог дав мені місце, поміщення. Може, Бог розположить якомусь багатому чоловіку, незалежно від того своє віросповідання. Це, знаєте, Біблія говорить чітко, каже, ібо, ну, Слово Боже каже, ібо ми, каже, Його творення, создане во Христі Ісусі на добрі діла, які Бог предназначив нам ісполняти. Ми, Його творення, создане во Христі на добрі діла. Я молю Богу, Господи, розположи серце одному багатому чоловіку, щоб він допоміг нам поміщенням, щоб у нас було своє поміщення, щоб ці люди могли відпочивати, а некоторі вже просто чистим совістом перейшли до Господа. Тому що багато є страждаючих. Да. Багато є людей, які всю життя не очікували, коли буде добре. Ну, хоч кінці життя хай буде добре цим людям. Але хто змусить це зробити? Ми можемо, звісно, збирати гроші, мільйони грошей, ну, але ми створені во Христі Ісусі на добрі діла. Тому я бажання моє серце було б, звісно, хай Бог допоможе. Можливо, чиєте серце розположиться. Хто хоче допомогти нам, ми раді приймати всяке добру справу. Але оцінити можете взагалі, наскільки в Рівному є зараз безхатченків? Безхатченків? Ну, у мене десь несколько років назад їх було 425, у мене записані. На даний час десь 228, по-моєму. Тому що некоторі умерли, некоторі не стали. Я робив, обновив цей список. І хто три рази приходить к нам, у нас кожен день собрання, кожен ранок, 10 утра починаємо собрання і потім обід. Гарячий обід, люди кушають нормально і хто треба одягатися. Якщо хтось прийшов зарощі, ми їх бреємо одразу, вони слухаються. Вони дуже послушні, вони як діти. Вони як діти. От прийшов недавно один, зарощі такі страшні. Так, все, йдеш, миться, бриться. Ні, каже, стригся не буду. Я тебе сказав, стригся, миться, бриться і все, вперед. Вишен нормальний чоловік, все акуратно, приємно. Попробуй скажи, що це бездомний. Некоторі я одягаю галстук, все, костюм, ну, осінню, зимою, так. Все, іноді приходять ко мені, люди проповідують, наші віруючі приходять, говорять, ну, а де бездомний? Где тут бездомні? Там сидять повний зал людей, вони мені кажуть, де бездомні, бо вони виглядять набагато солідніше. Але ну що нам, хай будуть так виглядять. Дякую. Дякую, Сано. Бажаю вам успіху у вашій благородній справі. Хай знайдуться люди, які будуть допомагати, і хай будуть рясні Божі благословення. Дякую вам, хто нас дивився. Це була програма «Козирні гості» Василя Туза. До нових зустрічей.